Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо соціальним виплатам і гарантіям держави. Підбиваємо підсумки 2022 року, говоримо про стандарти соціальні, які закладені в бюджет на 2023 рік. І саме про це нам деталізує директор Департаменту соціального захисту населення Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Мацола. Вітаю. Доброго дня. Що ж, підбиваючи підсумки 2022 року, чи вдалося виконати усі поставлені завдання, чи є заборгованість, чи виплатили усе населенню? Я з приємністю хочу повідомити, що 2022 рік, який був надзвичайно складний для держави, також і для соціальної сфери, ми завершили досить успішно. Назву декілька цифр. Держава виділила для різних видів допомог, пільг, компенсації, різної підтримки сім'ї, дітям і таке інше для області біля 3 мільярдів 200 мільйонів гривень. Допомоги відповідні, які я назвав, отримало десь 100 з половиною тисяч громадян області. Це крім внутрішньо переміщених осіб. Тобто всі кошти, які були виділені, доведені до отримувачів вчасно і в повному об'ємі. На кінець року ми вийшли повністю без заборгованості. Люди отримали хто на карткові рахунки, хто через почтове відділення, повністю належне їм від держави. Тому я хочу сказати, що як ніколи наші працівники, наша система, і державний, і місцеві бюджети спрацювали успішно, не дивлячись на те, що дійсно у державі є війна, є багато фінансових проблем, питань і таке інше. Але ми, не дивлячись на всі негаразди, які були, ми успішно справились і люди все це отримали. Крім того, в нас в області за цей період, відколи почалася війна, тільки офіційно зареєстровано внутрішніх переміщених осіб, якщо брати з початку війни, пройшло через нашу систему біля 200 тисяч осіб. Це я ще раз наголошую, які мають статус відповідний внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися. І вони всі отримали також, відповідно, це крім тих грошей, що я сказав, 3 мільярди 200, вони також отримали солідну фінансову підтримку від держави. Це по 2 тисячі на дорослих, по 3 тисячі в місяць на дітей і людей, і осіб з інвалідністю по 3 тисячі. Тобто досить серйозний фінансовий ресурс для області поступив у вигляді безготівкових коштів, інколи і готівкових через поштове відділення, для підтримки всіх соціально захищених верств населення. Що заплановано на 2023 рік? Скільки бюджет заклали на соціальну сферу? Дивіться, на соціальну сферу, на щастя, держава, не дивлячись, ще раз наголошую на ті складні умови, я рахую, що також і міжнародні донори тут долучилися до того, щоб на соціальні видатки в бюджеті були відповідні кошти, заклала коштів трошки більше навіть, як було в минулому році. Але є один нюанс, що державні соціальні стандарти у порівнянні з минулим не зростуть, а будуть зафіксовані як такі, які були на початок грудня 2022 року. І там є дуже багато різних виплат, які прив'язані до мінімальних соціальних стандартів, тому вони не зміняться, а розмір буде той самий. І це при тому, що врахувати, що ще раз мушу наголосити, що держава знаходиться в досить скрутному фінансовому становищі. Ми вже отримали фінансування на поточний місяць, ми отримали кошториси і програми, які затверджені Мінсоцполітикою, які державним бюджетом затверджені для Міністерства соціальної політики. Ми вже отримали розпис цих програм, маємо контингент, відповідно працюємо над заявками, які передаємо на Київ, які вже починають фінансуватися. Тобто загроз для того, що люди не отримують якісь належні їм виплати, на щастя, немає, і ми працюємо стабільно і системно. Власне, якщо не відбулись зміни, давайте упустимо ці питання, а поговоримо про те, які новації закладені на цей рік. Є декілька моментів, які будуть приємні для отримувачів коштів. Тому що ви розумієте, що йде цифровізація зараз. Дуже багато є програм, які переходять і опрацьовуються всі ці питання в цифровому варіанті. Тобто і звернення людей спрощується, тому що у нас запрацювала соціальна громада, люди можуть звернутися по місцю проживання
у місцеві громади або у ЦНАПи, або якщо у них є кваліфікований електронний підпис, вони можуть через додатки відповідні на Мінсоцполітики вийти, чи на призначення якихось допомог, чи через Дію, де зараз також дуже багато питань через Дію. Люди вирішують і дають заявки на отримання коштів. Тому система опрацювання заявок і звернень дуже спростилася. І це пришвидшує нашу роботу. І з цього року впроваджується єдина інформаційна система соціального супроводу. Тобто все буде в єдиній базі, не буде потреби, як і раніше, людям доводити, доносити якісь відповідні довідки. Максимально можлива інформація буде скоригована у цій базі. І людина, якщо звернулася за якимось видом допомог, одним із видів допомог, вона практично по своїй заявці ця система все опрацьовує, зводить, верифікує, провіряє і видає результат. Тобто або людині буде призначено, буде відмовлено з якихось мотивів. Дуже багато зараз ми над цим працюємо. Програмне забезпечення вдосконалюється. Є, зрозуміло, якісь погрішності, тому що це процес, який потребує постійного вдосконалення. Але воно все виладжується, говорячи закарпатськими словами, і прискорює як роботу працівників, які задіяні у сфері соціального захисту в наданні допомог, так і прискорює і спрощує систему для отримувачів допомог. Є ще одна ситуація, що з 1 грудня люди, які отримували субсидії на житлово-комунальні послуги, на скраплений газ і пільги відповідні, зараз базу ми передали Пенсійному фонду області. Тобто люди фактично нічого не втрачають, просто помінялося джерело їхніх виплат. Тобто вони на ті карточки, на ті рахунки, на ті поштові відділення, як отримали, так вони точно будуть зараз отримувати. І без звернень, які вже отримували відповідні пільги чи субсидії, вони без звернень знову будуть продовжені. Якщо нові звернення, то вже потрібно їм звертатися, тих, хто що не отримував раніше, їм потрібно звертатися по місцю проживання через органи Пенсійного фонду. Тобто, в принципі, чому це так зроблено? Тому що, скажімо так, технічна база Пенсійного фонду набагато краща для опрацювання документів, чим була система Мінсоцполітики. Тому це також спрощення для людей. Я рахую, що це дуже добре. І для людей, які отримали різні види державних соціальних допомог, зараз також ситуація така, що їм не потрібно звертатися, це тільки нові звернення, якщо люди звертаються, то потрібно звертатися в органи соцзахисту, а все інше призначається відповідно на військовий час і продовжуються всі виплати, які були, крім тих виплат, які пов'язані з доходами громадян. Тобто це десь мами-одиночки і малозабезпечені сім'ї, в яких міняється склад сім'ї чи доходи, вони через відповідний період, через півроку або відповідний період повинні підтвердити свої доходи, щоб отримувати надалі державну підтримку в соціальному плані. Які ще зростуть виплати у розмірах? Ну, практично у розмірах виплати не будуть зростати, тому що соціальні стандарти зафіксовані. Тобто мінімальна зарплата, прожитковий мінімум, вони зафіксувалися на рівні грудня місяця 2022 року. Тобто держава сказала, що зараз немає фінансової можливості збільшувати соціальні виплати. Тому якби тут, дай Бог, щоб в цій ситуації, коли держава має спрямовувати відповідний фінансовий ресурс на обороноздатність, на сектор безпеки, щоб ми змогли перемогти ворога, треба це розуміти. Я думаю, люди розуміють, і дай Бог, щоб всі виплати, які їм належні, так були виплачені, точно як ми в 2022 році спрацювали. Я надіюся, що це буде так. Тобто хвилювань для людей не має бути. Тому система наша працює на місцях, органи соцзахисту працюють, система надає соціальні послуги. У нас є ще і таке поняття, як соціальні послуги, тобто супровід сімей в важких обставинах, супровід людей з особливими потребами,
У нас є інтернатні установи, де ми надаємо соціальні послуги денного перебування, постійного перебування людей. І це обласний бюджет в основному фінансує. І хочу сказати, що за минулий рік також з обласного бюджету нашого було більше 300 мільйонів коштів виділено на цей напрямок. Це майже 10% від того, що виділила держава для нашої маленької області. Тому я хочу сказати, що область працювала відмінно, має ресурс відповідний, працює економіка. Ну, враховуючи те, що до нас багато підприємств релокувалося, є доходи обласного бюджету і місцевих бюджетів, які в тому числі можна використати на соціальний напрямок. Чи є такі пільги, виплати, які держава скасувала, відмінила з якоїсь причини? Нема зараз, держава нічого не відміняє, законодавча база не помінялася. Тобто люди, які належало від держави пільги чи субсидії, чи якісь інші компенсаційні виплати, вони будуть отримувати і надалі. Просто помінявся трошки механізм призначення. Пільги в субсидії вже перейшли до пенсійного фонду. Чи буде контролюватися кількість отримувачів допомог з вашого боку, як органа? Нема такого питання, як контроль. Є питання звернення, тобто людей, які звернулися, опрацьовуються документи. Я вже сказав, якщо їм належить виплата, вони будуть отримувати. Але вже із статистики попередньої я хочу вам сказати, що приблизно від 100 до 110 тисяч громадян області постійно щороку отримують державну підтримку. Це 10%, це може бути така варіація, бо залежить і від доходів, і від складу сім'ї, і від міграції, і таке інше. Але, в принципі, це все стабільний процес. І все. А що стосується контролю, то у державі створена національна соціальна сервісна служба, на яку покладено контроль і моніторинг державних соціальних виплат і, відповідно, соціальних послуг, які люди отримують. Тому ця служба є в області створена у нас, на неї покладені відповідні зобов'язання, і вона зараз перевіряє, займається якраз перевіркою отримувачів допомог, відповідно, хто отримує соціальні послуги, і також внутрішньо переміщених осіб, які є така ситуація, на жаль, що які зареєструвалися у нас в області, але виїхали вже по місцю проживання, змінили, так би мовити, місце проживання, а по закону вони зобов'язані звернутися там, де їм призначали, щоб їм цю допомогу відмінили. Тому є люди, які не звернулися, є трошки питання якраз тут контролю, моніторингу за цією ситуацією, щоб виплати ці відповідно були припинені. Тому що закон каже, що якщо людина внутрішньо переміщена, вона іде зареєструвалася, вона там має бути. Але є люди, які вже, змінилися в них обставини, чи повернулися, там вже з бойові дії не проводяться активні, чи ще щось, повернулися на місце свого проживання і не задекларували зміну у статусі проживання. Тобто решта, які люди залишаються внутрішньо переміщені особи в Закарпатті, отримують усі свої гарантовані виплати. Плюс наш обласний бюджет, як я вже сказав, ми відповідні програми прийняли, дуже широкі програми і на підтримку і внутрішньо переміщених осіб, на харчування, якщо вони знаходяться в комунальних установах, ми виділяємо додатково кошти і виділяли у перші 3 місяці, коли люди переїхали за рахунок обласного бюджету, організовували харчування цим людям. Також на підтримку, також для тих, які потребують десь забезпечення або підтримку сімей, які приймають цих людей по 4 тисячі гривень за особу, ми додатково виплачували. Плюс ці люди, плюс сім'ї і військовозобов'язані, які зараз знаходяться на передовій або в зоні бойових дій, ми також матеріально підтримуємо сім'ї по різних позиціях за рахунок коштів обласного бюджету. Тобто у нас є така програма соціальна, як «Турбота», де дуже багато напрямків різних, і в минулому році біля 50 мільйонів коштів обласного бюджету було на ці напрямки. Це дуже суттєва була підтримка. Я думаю, що і цього року бюджет в області буде перевиконуватися. Керівництво області це розуміє і йде і сприяє постійно тому, щоб ми додатково якісь напрямки розробляли і робили підтримку як сімей військовослужбовців, так і ті, які отримали якісь там поранення, інвалідність. І, не дай Бог, загинули також, ми виплачуємо за кошти обласного бюджету цим сім'ям по 100 тисяч гривень. Крім того, що держава має виплатити. Тобто гроші в бюджеті закладені гарантовано будуть, не треба переживати про виплати. Тобто ми, бюджет обласний прийнятий,
Кошти розписані, видатки не зменшені порівняно з минулим роком. А якщо буде перевиконання дохідної частини бюджету в області, ми будемо робити додаткові запити. І я ще раз хочу подякувати керівництву області, яке це розуміє і нам йде на розуміє. І ми ці кошти додатково виділяємо сім'ям, які цього найбільше потребують. І останнє питання. От говорили про цифровізацію, це добре, але зараз з відключенням світла. Чи вдається вам запустити це в роботу? Зараз над цим ми активно працюємо. Ми працюємо над тим, щоб органи соцзахисту, це районні міські управління, були підключені до альтернативних джерел енергії. Ми над цим працюємо. Майже всі вже зараз мають додатково генератори. І хочу сказати, що у нас дуже добрі партнерські стосунки, департамент, я маю на увазі, партнерські стосунки ми маємо із іноземними партнерами Голландія, Франція, Чехія, Угорщина і таке інше. І тільки за минулий місяць ми для наших обласних установ організували доставку із Голландії і Франції майже 20 потужних генераторів. Від 15 до 150 кВт, і всі наші установи забезпечені альтернативними джерелами. Я хочу це подякувати Softulip Голландія. У нас є такі партнери, які зібрали кошти більше 100 тисяч євро у Голландії, закупили у Франції відповідне обладнання. І комітету медичної допомоги в Закарпатті Наталії Кабаці, яка організувала, і також додатково за рахунок своїх можливостей комітету, додатково ми майже, як кажу, 20 генераторів потужних отримали сучасних для системи, йде зараз процес підключення, встановлення. Тобто, не дай Бог, якщо у нас наступить якась катастрофічна ситуація в наших установах, де люди постійно проживають, ми забезпечені будемо і теплом, і харчуванням, і електроенергією. І працюємо над тим із нашими партнерами, щоб також забезпечити Starlink, аби наші установи. Ведемо перемовини, і я думаю, що вони закінчаться успішно. Тому що є порозуміння, і я ще раз подякую нашим партнерам, цих, які я назвав, що у нас давні партнерські такі стосунки, є порозуміння, і нам постійно допомагають. І плюс до того, що додатково реабілітаційне обладнання нам обіцяють, і інші засоби. І дуже багато йде зараз гуманітарної допомоги. Ми співпрацюємо з краєм Височина, з Словаччиною, якраз вчора із представником Словаччини, радником прем'єр-міністра, ми узгодили питання деяких ремонтів для дитячих установ в області. І уряд Словаччини обіцяє для системи, для підтримки дітей майже 500 тисяч євро, які ми вже почали опрацьовувати, тобто технічну роботу, кошториси, узгодження і таке інше. І ще раз дякую всім нашим партнерам, яких я назвав, і інших, які долучилися. Тому що в цей важкий час Закарпаття отримує максимально можливу, ми навіть не розраховували на це, максимально можливу підтримку в платі як технічному забезпеченні, матеріальному, так і в поставці різних санігенічних виробів і продуктів. Направду приємно це чути, з такою підтримкою, і попри воєнний складний час, ми все рівно рухаємося далі і принаймні не опускаємо планку. Принаймні, поки що, я бачу, що область спроможна це зробити. Ми забезпечимо як соціальний спокій для наших отримувачів всіх допомог, так і для внутрішньопереміщених осіб, які зараз є в області. Область максимально можливо сприяє щодо їх розміщення і комфортного перебування на території області. Ми розуміємо, що область, слава Богу, у мирі, не обстрілюють, але, на жаль, енергетика, є енергетика, відключають. Але там, де люди терплять від ворога, вони шукають прихистку, і наша область максимально сприяє тому, щоб люди тут комфортно себе почували. Що ж, вам подяка за вашу таку вкрай важливу роботу. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю. Все буде Україна».